На 56-му році перестало битися серце українського політика, громадського діяча. До сьогодні депутата Львівської обласної ради, голови комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, а раніше багаторічного міського голови Винників Володимира Квурта. Володимир Квурт відомий Львівщині, зокрема, із минулих парламентських виборів, коли балотувався до Верховної Ради України. Інтелігентний, розумний та відповідальний. Політик, який ніколи не боявся йти до людей і відповідати на їхні запитання. А місто Винники за його каденції, кажуть місцеві, суттєво змінилося на краще. Упродовж багатьох років пан Володимир був гостем ефірів телеканалу НТА, де аналізував суспільно-політичну ситуацію в місті, країні та світі. Бо для українця, напевно, об'єктивно, найвищою цінністю, власне, є українська держава. Тобто він живе в своїй рідній країні. До вічності Володимир Квурт відійшов після важкої недуги. Про чин похорону рідні та влада повідомлять згодом. У Володимира Квурта залишилась дружина, діти, сестри та матір.